Запобігти поширенню китайського коронавірусу. В Одеському аеропорту посилили контроль. Пасажирів з Китаю перевіряють прикордонники і медики. Про це повідомили в місцевому управлінні Держприкордонслужби. Між Одесою та Китаєм немає прямого сполучення, але є трансферне, зокрема через турецький Стамбул. Прикордонники переконують, забезпечені всіма захисними засобами. Забезпечені спеціальними стерильними рукавичками, масками і на окремій кабіні здійснюють їх контроль. Ми співпрацюємо з контрольними службами, які є в аеропорту, і на лінії перед прикордонним контролем, перед паспортом працює лікар і також їх оглядає.